Під стінами Хмельницької макаронної фабрики зібралося більше поліцейських, аніж активістів. Сюди прийшли через зібрання Хмельницького обкому Компартії України. Відбулося воно 16 березня. Представники обласної молодіжної громадської організації «Січ» переконують, конференція відбулася саме на цьому підприємстві і вважають зібрання незаконним. Тож нині вимагали пояснень від директора підприємства, котрий і є першим секретарем обкому Компартії України. Йдеться про Ігора Корнійчука. Згідно закону України про декомунізацію, який ми сьогодні також йому принесли, комуністична партія України, будь-яке її пропагування, радянських символів, їхніх діячів є законом України заборонено. Вони себе активно це пропагують, активно вони сьогодні займаються цією діяльністю. Та спочатку хлопцям довелося поспілкуватися з правоохоронцями. Як виявилося, протестувальникам немає 18 років. Та й про акцію вони не заявили, як того вимагає закон. Якщо вдадуться до радикальних дій, їхніх батьків можуть притягнути до відповідальності, пояснив начальник управління превентивної діяльності головного управління Нацполіції в області Дмитро Міхалець. Ми їх попередили про відповідальність за проведення акції несанкціонованої. Ми також попередили їх про відповідальність, якщо вони будуть чиняти якісь хуліганські дії. Вони попереджені, ми не можемо заборонити або випроводити їх звідси. Активісти таки зробили спробу потрапити на підприємство, та охорона двері зачинила. Пояснили тим, що на цю годину фабрика не працює. Тож хлопці прив'язали до вхідних дверей копію закону про декомунізацію. Поблизу Хмельницької макаронної фабрики розвісили фото із зображеннями жертв комуністичного режиму, а ще облили сніг червоною фарбою. Директора Хмельницької макаронної фабрики, першого секретаря обкому комуністичної партії на місці не було. Ми зв'язалися з ним телефоном. Ігор Корнійчук запевнив, на території підприємства конференція комуністів не проводилася. Ми проводили в мене вдома. Там актовий зал навряд чи у вас такий є вдома, як на фотографії. Ну, ви хочете, щоб я кругом розказав, щоб я далі в цьому місці не зміг проводити. На одному із приватних підприємств в районі ми проводили зібрання. Що ж до законності таких зібрань, Ігор Корнійчук повідомив, що наразі питання про право існування комуністичної партії вирішується в судах. Рішення ще немає. Це підтвердили і в прес-службі СБУ в області. Надія Драганчук, Дем'ян Цегольник, новини Поділля, Центр.